Привіт, друзі! Якщо ви шукаєте смартфон за 3,5 тисячі гривень, плюс-мінус коливанням ціни 200-300 гривень, то ви точно звернете увагу на таких два апарати, як Samsung Galaxy A10s та Huawei Y6s, тобто два апарати з приставочкою S. Ось апарат від Samsung A10s, він у 2019 році, так, минулому, наробив чимало шуму, тому що дуже добре продавався. І вже в 2020 році вийшов свіженький Y6s, і ми сьогодні будемо їх порівняти. І в кінці відео дамо відповідь на питання, який з них краще обрати, виходячи з певних характеристик. Розпочнемо ми, звісно ж, як зазвичай, з комплектації, що є разом з цими апаратами в коробці. Перед усім, це є, звісно, два кабелі мікро-USB. На жаль, мікро-USB і в одного, і в іншого. Це, звісно, є у нас два блочка для зарядки. Ось таких, правда, якщо тут порівнювати їх, то між ними є мінімальна різниця. Тому що блочок від Huawei має 5 Вт потужності, а блочок від Samsung має 7,75 Вт потужності. Різниця, насправді, просто мізерна, але, тим не менше, вона є, тому невеличку перевагу ми даємо на сторону Samsung. Якщо говорити про дизайн апаратів, то мені апарат від Huawei дуже нагадує Pixel першого покоління, який так само мав і верхню глянцеву поверхню, і нижню матову поверхню. А от апарат від Samsung повністю глянцевий, і це насправді його трохи дешевуть, тому що він виглядає так трошки схожий на шматочок мила, який швидко збирає відбитки пальців і мікроподряпини. Взагалі апарати дуже легкі, і це зумовлено тим, з яких матеріалів вони виконані. Передня частина, звісно, це скло, а от бокові грані і задня панель, вони виконані зі звичайного пластику. Huawei взагалі важить 150 грам, а Samsung, здається, на 18 грам за нього важче. Насправді в руках це абсолютно не відчувається. В плані дизайну я віддаю перевагу все-таки для Huawei. Що ж, перейдемо до елементів управління, для того, щоб ви могли собі розуміти, де що розташовано. Швиденько по них пройдемось. Клавіша живлення в обох апаратів знаходиться на правому торці, тобто під великим пальцем, буде легко знайти. Клавіші регулювання гучності, от вже тут є невеличка різниця, тому що у апараті від Huawei вони знаходяться відразу над клавішою живлення з правої сторони, а от у Samsung вони вже на лівому боці, тобто на протилежному від клавіші живлення. Щодо лотка для сім-карт, він в обох апаратів розташований саме на лівій грані. Я навіть можу дістати і показати, як він виглядає. Ось так. В обох апаратів не гібридний сім-лоток. Тобто тут і дві сім-карти, і карта пам'яті, їх можна вставляти відразу одночасно. І на місце його відразу поставимо. Що ж, в обох апаратів ще така цікава річ, зберігся роз'єм міні-джек. Щоправда, на апараті від Huawei він знаходиться зверху, а у Samsung він знаходиться знизу. Ну і звісно, в двох апаратів знизу у нас є динаміки, розмовні мікрофони і також роз'єм для заряджання мікро-USB. Що я ще можу дати до дизайну та ергономіки? Перш за все хочу сказати, що вони не однакові по розмірах. По висоті плюс-мінус, а от по ширині Samsung ширший, і саме від цього Huawei краще лежить в руці, тому що він більш видовжений і ним якось так, ну як мінімум, міцніше він, тому що, наприклад, тут в мене ледве пальці сходяться, а тут ось так сильно я можу його стиснути, а тому менша ймовірність того, що він випаде. А загалом, підсумовуючи, особисто мені по дизайну більше сподобався Huawei за рахунок цього переходу від глянцю до матової поверхні, і крім того, ще невеличкий бонус, як до всього сказаного по дизайну, тут є наклеєна заводська плівка. Ви можете її побачити, вона наклеєна ідеально, тому на перший час її вам цілком вистачить. Тому в першому пункті, що стосується дизайну та ергономіки, Huawei Y6s попереду. Щодо екрану, то Huawei має IPS-матрицю, а Samsung має PLS-матрицю. Насправді різниця між ними є, але вона не суттєва. Ви хіба що можете її побачити, от, наприклад, як я, в звичайних умовах, лише якщо під кутом дивитися, то можливо на PLS-матриці від Samsung трохи більш глибший чорний колір, він більш чорніший, якщо так сказати. Врешті характеристик при повсякденному використанні я різниці не помітив. Щодо діагоналі, то Samsung має діагональ 6,2 дюйма, а от Huawei має 6,09 дюйма. В обох розширення HD+, і цього цілком достатньо, щоб споживати контент на Ютубі, дивитися фотографії, читати текст і, в принципі, не переживати про якусь пікселізацію зображення і так далі. Здавалося б, по екрану вони дуже схожі і матрицями схожі і так далі, але перевагу я віддам Samsung по дуже простій речі, тому що якщо я зараз ось так зроблю, то ви бачите, що тут є темна тема інтерфейсу, а от на Huawei Y6s її немає і насправді це виглядає вже трохи як із минулого. Крім того, на Samsung ви можете прямо у верхній шторці, наприклад, умикати фільтр синього світла і він відразу так трохи пожовтіє для того, щоб вас не було напруги на очі. Тому, що я можу сказати? В принципі, по самих характеристиках дисплеї вони плюс-мінус однакові. І по матрицях навіть, що вони відрізняються трохи в назві, це не суттєво. Але от вже при користуванні, от наявність тут темної теми мене насправді підкупляє. Тому що крім того, що вона стильно виглядає, то ще й при недостатньому освітлення вона складає таке менше навантаження на очі і виглядає стильніше.
Працюють обидва смартфони на процесорах MediaTek. Щоправда, Galaxy A10s працює на Helio P22, а отже Y6s працює на Helio P35. Яка між ними різниця? А різниця та, що той, що на Huawei, він потужніший, тому що, в принципі, і представлений на 7 місяців пізніше. Він має на 15% більшу частоту ядер. І також ще один момент, що він має навіть і вищу частоту графічного прискорювача. Крім того, він більш енергоефективний. Можемо додати також той момент, що на Samsung 2 ГБ оперативної пам'яті, а на Huawei уже їх 3. Тобто різниця, в принципі, в 1 ГБ, але вона насправді відчувається. В Antutu апарати передбачено теж набирають різну кількість балів. Huawei Y6s 96 тисяч балів набирає, а Galaxy A10 72 тисячі балів. Тобто різниця в 24 тисячі балів, і це серйозно. Цікаво, що наша улюблена гра Asphalt 9 Legends на мінімальних налаштуваннях графіки навіть не підвисає на Huawei Y6s, а на Samsung A10s вона навіть недоступна в Play Market. Тому ми завантажили Asphalt 8. Цікаво, що гра поставлена налаштування графіки на середній, і вона теж йде без підвисань. Тому бачимо ультрабюджетники, але грати їх можна. Загалом, якщо ігри – це ваш пріоритет, то в сторону Galaxy A10s дивитися немає сенсу. Ну хіба що в основному ви граєте ігри, де потрібно скласти 3 кристалики в ряд. Тому якщо порівняти ці апарати в плані потужності, то Huawei Y6s однозначно попереду. Samsung Galaxy A10s має подвійну основну камеру на 13 МП плюс 2 МП, а відповідно має можливість робити портретні фото. А в Huawei можливості робити портретні фото вже немає. Huawei Y6s має лише одну основну камеру з розширенням 13 МП, як і Samsung, щоправда, вона одинарна, і обидва смартфони можуть знімати відео Full HD при 30 кадрах за секунду. Саме цікаво, що і на фронтальну камеру вони також можуть знімати Full HD 30 кадрів за секунду. Якщо порівнювати два апарати по фото-відео частині, то Samsung переважає як мінімум по тому, що має додатковий модуль для вимірювання глибини, щоб робити фото з ефектом боке. Також до плюсів Samsung віднесу більш естетичний додаток камери. Ви зараз могли дивитися приклади фотографій, і можливо вам не настільки видно, тому що YouTube також зжимає якість, але от на самих екранах апаратів різниця чітко видно, що Samsung фотографує краще. Зараз ми записуємо відео з камери обох смартфонів, обидві між іншим пишуть відео Full HD 1080. В принципі, ось так зараз дивлюсь на картинку, доволі непогано. Хоча можете оцінити зараз на екрані чи свого смартфона, чи комп'ютера, наскільки тут є засвіти. Я ось зараз іду по сходах також, чи є якась стабілізація. Ну, ці камери явно не для того, щоб знімати особистий блог, але інколи для якогось відеозв'язку чи невеликого відеоповідомлення вони годяться. Щодо автономності ситуація наступна. Samsung має батарею на 4000 мАч, а Huawei має батарею на 3020 мАч. Тобто між ними різниця фактично 1000 мАч, і це дуже суттєво. Щодо таких сухих цифр по розряджанню, то у нас апарат Huawei Y6s розрядився за 2 години 13 хвилин з 50% до нуля, тобто взагалі розрядився. А от за 3 години навантаження повного на процесору Samsung Galaxy A10s всього-навсього втратив 40% батареї. Тобто бачимо, що по автономності тут навіть і зупинятися зайвий раз не потрібно. Якщо для вас це ключовий показник, то обирайте A10s. Щодо безпеки, то обидва апарати абсолютно рівні в своїх можливостей. В обох на задній панелі є сканер відбитків пальців, що правда якось на Samsung мені було спочатку важче знайти, а потім звик і стало навіть простіше. Але, в принципі, тут також є і сканер розпізнавання обличчя, ви можете його налаштувати, щоправда, там відразу вам також є підказка, що це неможливо, не супер надійно, але спрацьовує достатньо швидко, і я, як зазвичай, рекомендую ставити і сканер пальця, і розпізнавання по обличчю, тому що інколи буває смартфон ось так лежить на столі, і вам для того, щоб його розблокувати, достатньо лише активувати екран, подивитися на нього, він вже розблокувався, тобто не потрібно навіть в руки брати. Тому тут в апаратах абсолютна рівність, сканер відбитків, розпізнавання по обличчю, все працює коректно, йдемо далі. Щодо інших можливостей апаратів, то вони обидва підтримують Wi-Fi версії BGN, також тут Bluetooth версії 5.0 у Samsung, а вже в Huawei 4.2, тому Samsung випереджає. NFC немає в жодному зі смартфонів, хоча саме Huawei Y6s має ще також версію, яка має NFC модуль, але це не в нас сьогодні на огляді. Також інфрачервоного порту немає в жодному зі смартфонів, FM-радіо є, якщо для вас це хоч трохи важливо, і як я вже згадував, що дві сім-карти і карту пам'яті можна вставляти в обидва апарати. Перед тим, як робити огляд на ці смартфони, я думав собі, що Huawei представлено у 2020 році, це ще в серпні 2019, якщо я не помиляюся, то відповідно Huawei свіжіший, той зможе у всіх показниках перевершити свого конкурента. Але порівнявши їх у 8 пунктах, ми отримали наступні результати. Отож, як зазвичай, ми починали з самого першого моменту з комплектації, і оскільки в Samsung є трохи швидший блочок для зарядки, тому віддаємо перевагу для нього. Другий момент, про який ми говорили, це був дизайн та ергономіка, і там Huawei проявив себе краще за рахунок ось цього стилю.
пустельного переходу і за рахунок того, що він краще лежить в руці, бо він трішки вужчий. Говорячи далі про екран, ми віддали перевагу для Samsung за рахунок того, що ми тут можемо налаштовувати набагато більше речей і за рахунок того, що тут є темна тема інтерфейсу, а це виглядає справді набагато стильніше. Коли ми вже з вами говорили про потужність, то ми тут віддали перевагу для Huawei V6S, тому що він і вантуту набирає більше, і процесор має свіжіший, і оперативної пам'яті більше. Якщо говорити про камеру, то тут однозначно фаворит Galaxy A10s, за рахунок того, що в нього камера подвійна, ну і ви самі бачили приклади фото та відео, можете зробити свої висновки. Якщо говорити про батарею, то тут вона 3020, тут 4000, і в принципі і тести показали аналогічно, що Samsung має кращу автономність. По комунікаційних можливостях ситуація аналогічна, оскільки тут свіжіша версія Bluetooth. Тут 4.2, тут 5.0. І якщо підводити підсумок також по захисту, то ми бачимо, що обидва мають і розпізнавання по обличчю, і сканер пальця, тому тут рівність. Отож, підводячи підсумки, можемо сказати таку річ. Якщо ви шукаєте ультрабюджетне рішення з гарним дизайном, як у Huawei, якщо ви шукаєте, щоб воно було більш-менш продуктивне, як у Huawei, то, звісно, можете обирати саме цей смартфон. Однак, якщо ви хочете мати подвійну камеру для фото з ефектом боке, якщо ви хочете мати кращу автономність, як тут 4000 мАч, і якщо ви хочете мати темну стильну тему, і також, щоб смартфон цей був представником абренгу, то, відповідно, обирайте обов'язково Galaxy A10s. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Па-па!